Добрий день. Jó napot kívánok, a magyar is van köztünk, ez magyar. Thank you for allowing me to be in your beautiful city of Lviv. I'd like to thank Dr. Walensky, who is an excellent colleague and good friend for many years. And I'd also like to thank Leon Prokop from Tampa, who is a friend and showed me the way to come to Ukraine. He's lectured here with us. Yes, Prokop. All right. Well, I like... Професор сказав, що він є за походженням венгер, мадяр, що він працює в Дент-інституті, що він має хорошого товариша також, який працює з ним, Леона Прокопа, він колись був на попередніх наших конференціях. І він хороший товариш одного з лідерів цієї конференції, Лева Ковалянського. We control the slides here. This is Roswell Park in Buffalo, the first cancer hospital in the world. This is my institute, the Dent Institute. At the Dent Institute, I run the neuroimaging, which includes 4 MRIs, including a 3T, 320 slice CT, 2 PET scans. So we have a large neurodiagnostic center. Наверху представлене зображення великого шпиталю. Це був перший у світі спеціалізований онкологічний шпиталь. А внизу представлений інститут, де працює професор, і де є дуже потужна нейровізуалізація. Кілька потужних МРТ-апаратів, кілька потужних КТ-апаратів, і вони тут роблять найсучасніші візуалізаційні дослідження головного мозку. This is a talk I gave at the Neurology Congress in New Orleans a few months ago. And my specialty is imaging of brain cancer. Because I'm a neuro-oncologist and that's what I like to do research in. So the problems that we have... Це є тема, яку я давав кілька місяців тому на великій міжнародній конференції. Я спеціалізуюся, моя ділянка інтересу це є пухлини мозку, є нейроонколог, і власне це тема, яка цікавить мене як клініциста і для проведення клінічних досліджень. MRI today, routine MRI is excellent for evaluation of brain disease, including cancers. But there are some very important problems we have with MRI. На нинішній день МРТ – це є відмінна методика або техніка, яку ми застосовуємо для візуалізації пухлин мозку. І ми прекрасно ці пухлини можемо бачити на МРТ. Але тут є кілька досить суттєвих проблем, про які будемо говорити. These are the problems. MRI does not give you histology or tissue. MRI does not give you biological behavior of tumors, just anatomic images. МРТ не дає вам гістологію пухлини, ви не можете побачити, з яких клітин вона складається. МРТ вам не дає біологію клітини, ви не можете бачити, яким чином ця пухлина розвивається. МРТ – це чисто анатомічна методика, яку ви бачите анатомію, що відбувається. Imaging has to do a better job at giving me tumor biology, helping with therapy, assessing therapeutic response, and looking at difference between radiation damage from recurrent tumor. Але що би ми хотіли від зображення, що воно нам особливо добре давало? Ми б хотіли, щоб це зображення давало оцінку біології пухлини, як вона себе поводиться, як ця пухлина реагує на лікування, як відбувається прогресування після лікування, особливо це стосується, як віддиференціювати, чи це прогресує пухлина, чи ми бачимо просто наслідки, наприклад, променевого лікування на зображенні. So MRI has to help us
patient and give us prognosis and treatment response. It is very important for the clinicians to know this information. МРТ нам повинно дати можливість в цілому глянути на пацієнта, оцінити його діагноз, подивитися, як він лікується, і щоб оцінити прогноз цього пацієнта, тобто дати нам ці аспекти. Today, MRI, this is routine MRI. Routine MRI uses T1, T2, flare, stir, MRV and MRA, and what is that? Gradient echo. Thank you. Gradient echo. This is routine. This we have everywhere. In Hungary, we have this in Ukraine. This is routine. This is not enough. Тут представлене, власне, так зване рутинне МРТ-зображення, то, яке ми можемо отримати будь-де в Англії, в Україні, в Америці, будь-де. Тобто це є рутина. Т1 зважне зображення, Т2 зважне зображення, послідовність флер, яка пригнічує воду, послідовність стір, яка пригнічує жир, сигнал від жиру, градієнт ехо, магнітно-резонансна ангіографія і дифузійно зважені зображення. For routine MRI, this is quite easy. This is a patient who has on T1 contrast, hypointensity. On T2, you'll see the abnormality in the mesial temporal lobe. Brain tumors, simplistically, are bright on T2, dark on T1. That's 80% of brain tumors and pathology. So for us to understand the exceptions to the rule is important. Тут, власне, представлена класика, коли ми бачимо на Т1 зваженому зображенні таку темну пухлину, на Т2 зваженому зображенні бачимо в скроневій часті таку яскраву пухлину. І таку ситуацію ми зустрічаємо приблизно у 80% випадків. Це є класичний варіант. Отак виглядає і так виглядає. Але, власне, нас цікавлять винятки, тобто ті речі, які відрізняються від цієї класичної картини. For example, this is a CNS lymphoma, and you see on T1 how thick the corpus callosum is. On T2, it's dark. So I have to explain why is it T2 dark or hypointense, because that is the exception to the rule. And if you understand the exceptions to the rule, your differential diagnosis changes significantly. Власне, тут представлено виняток із загального правила. Це пацієнт з первинною лімфомою центральної нервової системи. На Т1 зваженому зображенні ви бачите темне ураження. Але на Т2 зваженому зображенні ви також бачите темне зображення. Власне, ми повинні зрозуміти, а чому тут так? І, власне, якщо ми будемо розуміти оці відмінності, чому саме тут виняток із правила і чому тут так, тому ми зможемо проводити добре диференціальну діагностику. So T2 dark is the exception. So you have to ask, why is this tumor T2 hypointense? And if you understand the cellularity and the type of tumor we're dealing with, a lymphoma, which is a blue cell, very hypercellular tumor that shortens the T2. Власне, чому ми тут бачимо темну пухлину? І ми повинні задати собі питання, а що це за пухлина, з яких клітин вона складається? А якщо ми будемо знати, що це лімфома, і вона складається з дуже великої кількості гіперцелюлярності, дуже великої кількості клітин, які, власне, скорочують показник Т2, і тому вони на цьому Т2 зваженому зображенні дають таке от, власне, темне зображення. This is a hypercellular tumor, blue cell tumor here. Оце так звана пухлина, гіперцелюлярна пухлина, лімфоцитарна клітина і на Т1 зваженому зображенні. This is the contrast study, and gadolinium is of utmost importance when we look at brain cancer. Primary or secondary, gadolinium is very important.
Тут підсилення, те один зважене зображення, підсилене гадолінням. Це зображення підсилене гадолінням є надзвичайно важливе, коли ми діагностуємо пухлини мозку. І, власне, повинні провести, чи це первинна пухлина, чи вторинна пухлина. І, власне, воно є дуже важливе. This is the exceptions to the rule. On the left is T2 hyperintensity, on the right is T1 hyperintensity. If you memorize this, then your differential diagnosis on the MRI changes significantly. Тут, власне, на цьому слайді представлені винятки із правила. Зліва представлений список станів, при яких ми бачимо на Т2 зваженому зображенні гіпоінтенсивність, а справа представлені перелік чинників, які спричинюють гіперінтенсивність на Т1 зваженому зображенні. Якщо ми запам'ятаємо оці списки, то ми практично зможемо проводити будь-яку диференціальну діагностику. And this is the lymphoma we saw, which is, I presume, it's high nucleus-cytoplasm ratio. Because what does a cell have? A cell has fat in the cell membrane and protein in the nucleus. And on MRI, that is dark on T2. And that's why you have a short T2. А тепер ми пояснюємо, чому, власне, на попередніх зображеннях ми бачили такі винятки із правила. Це є лімфома, первинна нейроепідермальна пухлина. І, власне, коли гістологічно подивитися, то тут буде дуже високе співвідношення між ядром і цитоплазмою. Але якщо ми пам'ятаємо гістологію, то ядро – це протеїни, а цитоплазма – це є жир. І, власне, високе співвідношення протеїнів до жиру дасть нам таке от зображення темне на Т2 зваженому. This is when this is a fat saturation. So the beauty of MRI is that you can use sequences to suppress fat. Very important when you look at the organs, but also important when you look at lesions that could represent blood versus fat. And this is where fat saturation is important. Власне, на цьому зображенні представлено так зване фаз зображення або стір, коли є жирова сатурація або пригнічення сигналу від жиру. В цьому вся прелість МРТ-зображення, що ми можемо вибірково пригнічувати сигнал від якоїсь речовини. Наприклад, сигнал від жиру. І це дуже важливо, коли ми дивимося на ділянку робіт, але також дуже важливо, коли ми маємо опук, який може бути крововиливом, а може бути жиром. І, власне, пригнітивши сигнал від жиру, ми бачимо, що це, власне, був жир, тому що він пригнітив. Це не є стір, а це фракція, це fat saturation. Тобто вживає ті хімічні відміння, що є інакші між жиром і водою. Тому воно може зняти і змазати жирові тканини із зображення. This is a 36-year-old who had a skin biopsy that 5 years before this and came back with this headache. And the headache was related to this lesion. But when you look at the T1 non-contrast, you can tell this is a bloody tumor. And bloody tumors are bright on T1. On T2, it's dark with a fluid blood level here. So knowing the sequences is important. Тут представлений 36-річний пацієнт, якому 5 років тому було зроблена біопсія шкіри з приводу меланоми. І цей пацієнт звернувся до нас через 5 років з приводу виражених болів голови. І ми на цьому зображенні побачили такий кров'янистий утвір. І, власне, тут важливі співвідношення цих зображень, що на Т1 зваженому зображенні кров виглядає яскравою, а на Т2 зваженому зображенні кров виглядає темною. Now we go to advanced imaging, and it's important for us to learn anatomy, physiology, and biology. А тепер ми переходимо до сучасної нейровізуалізації, сучасніших методів. І, власне, нам треба відрізняти анатомію, фізіологію і біологію. And advanced neuroimaging includes
DWI, DTI, susceptibility weighted imaging, proton MR spectroscopy, functional MRI, perfusion weighted imaging, intraoperative MRI, and ultra high field MRI. This is something that we do routinely for our brain cancer patients. Тут на цьому слайді представлена так звана вже сучасна нейровізуалізація. І вона складається з таких методів, як дифузійно-зважне зображення, магнітно-резонансна спектроскопія, функціональна МРТ, перфузійно-зважне зображення, інтраопераційна МРТ, тобто апарат, який під час операції ми дивимося, МРТ з ультрависоким полем. І, власне, це є рутина в нашій ситуації в Америці для пацієнтів з пухлинами мозку. Gliomas are very heterogeneous. They look differently and they behave biologically differently also. Гліоми є дуже гетерогенними пухлинами. Вони не тільки виглядають по-різному на МРТ-зображенням, вони також в біологічному плані поводяться по-різному. These are 4 different tumors of different grades. WHO grade 2, 3, and 4. Glioblastoma multiforme, anaplastic astrocytoma, and astrocytoma. But see how they look so differently, even if they're the same tumor. Тут представлені, власне, 4 різні пухлини і різних ступенів злоякісності. Ступінь злоякісності 2 – це низький, 3 – вищий і 4 – це самий високий ступінь злоякісності. Наверху представлена астроцитома, тут представлена анапластична астроцитома, а тут мультиформна гліобластома. І подивіться, як вони по-різному всі виглядають. Here's another example. This is an MRI, but can you tell me what each one means? So, what is this? Тут представлено інше зображення. Подивіться на ці 5 зображень і скажіть мені, зображення підсилене контрастом. Що тут є? От що це є? Мультиформна гліобластома. Абсцес. Туберкульоз. Деміелінізуючий утвір і наслідок радіаційного некрозу. So by routine MRI, it's very difficult to give you a good differential diagnosis because they sometimes look very similar. Отже, при рутинному МРТ дуже складно віддиференціювати подібні утвори. І, власне, тому що вони виглядають дуже подібно. Навіть неможливо сказати. That's why we need more. Це, власне, чому ми потребуємо більше чогось. For example, this is a patient who came to me quadriplegic and had a tumor radiated here and had radiation damage to the brain. But they thought it was a glioblastoma multiforme. And that's when I did the PET scan, which was negative, and all the images, including DWI, that showed it was not a tumor, but it was radiation damage. Власне, тут представлений пацієнт, який звернувся до мене з приводу квадриплегії. В нього в анамнезі було епендимома, яка отримала променеву терапію. Оце є наслідки променевої терапії. Власне, тому ми цьому пацієнту зробили позитронну емісійну томографію з фтордеоксиглюкозою. І ніби нічого такого особливого не виявило. Не було захоплення оцього фтордеоксиглюкози. So, instead of giving this patient chemotherapy, I gave this patient bevacizumab, which is called Avastin. Do you have Avastin in Ukraine? It is a monoclonal antibody against VEGF. It's anti-angiogenic, extremely good for radiation damage. And this is the follow-up scan. This is how the patient looks now. The patient was quadriplegic and now is working full-time without neurological deficits.
which is remarkable when you look at this new drug called Avastin for radiation necrosis. Власне, цьому пацієнту, крім хіміотерапії, ми призначили моноклональне антитіло бевацизумаб, який називається торгова назва Авастин. Це препарат, який моноклональне антитіло, яке блокує неваскуляризацію. Він судинний фактор, який призводить до неваскуляризації, блокує. І, власне, цей препарат є дуже добрий для променевого некрозу. І дивіться, який прекрасний результат, що пацієнт практично після терапії бевацизумабу з хіміотерапією повернувся на роботу практично головним інженером. Before, after. До, після. DWI. Now I talk about diffusion-weighted image. Neurologists and stroke specialists think they have a monopoly on DWI. They don't. Тут ми будемо говорити про дифузійно-зважне зображення. Неврологи і ангіоневрологи, які займаються гострими інсультами, щиро переконані, що це їхня монополія, що тільки вони цим займаються. Але, власне, я тут поясню, що це неправда. Because DWI is extremely important to differential diagnosis, cellularity, post-operative injury after surgery, and the last one, integrity of white matter tracts. So in neuro-oncology, this is why we use DWI. Власне, на цьому слайді показано, чому вони не праві. Тому що цей метод дифузійно-зваженого зображення є надзвичайно корисним для проведення диференціального діагнозу пухлин, для визначення стадії пухлини, її целюлярності, клітинного складу, наявності післяопераційного пошкодження, а також оцінки цілісності трактів білої речовини. DWI is used to differentiate between epidermoids and arachnoid cysts. That's the epidermoid cyst because DWI uses intracellular or interstitial fluid water motion. When there's less fluid around the cells, there's less DWI signal. So what happens is that the ADC map is down or hypointense and DWI is bright, or it's restricted diffusion. So cellularity is very important. Власне, тут представлене зображення, як ми віддиференціюємо епідермоїдну кісту і дермоїд. Суть в тому заключається, з чого складається утвір. Якщо утвір складається з великої кількості клітин і навколо цих клітин багато рухається води, тобто відбувається дифузія, ми отримуємо на дифузійно-зваженому зображенні яскраве зображення. Якщо ж мало клітин і не відбувається великої дифузії води, ми отримуємо темне зображення. І, власне, це зображення дає змогу нам віддиференціювати, що складається утвір. DWI is also important to look at this. As you can see, this is T1 contrast, this is flare. What is this? What could this be? Це дифузійно-зважне зображення також дає нам змогу відповісти на такі складні питання. Т1 зважне зображення після введення контрасту, ми отримали таку картину, а на флеї пригнічення сигналу від спинномозкової рідини ми отримали таку картину. І що це є? Even the famous Dr. Walensky will have difficulties telling me based on these two sequences. Навіть знаменитий американський радіолог доктор Волянський затрудниться мені сказати, а що ж це насправді є? But on DWI, you can see from a distance the restricted diffusion. You do not see that with glioblastoma multiforme. You see that with abscess. І, власне, на дифузійно-зваженому зображенні ми побачили, що тут не відбувається дифузія рідини, і що це не є, власне, мультиформна гліобластома, а що це є абсцес. А це явний коефіцієнт дифузії, який отримують із цього зображення. Це карта явного коефіцієнту дифузії. Now I use DWI ADC to look at brain tumors because the more cellular the tumor, the more malignant the tumor. And if you look at, this is a grade 2, grade 3, grade 4. Look at diffusion-weighted imaging. This is the flare, this is T1 contrast, this is ADC. So as the tumor becomes more malignant,
The ADC shows cellularity, not stroke, but cellularity, and the ADC is darker. So ADC, when it's hypointense, is more cellularity, more tumor. Тут, власне, представлена ситуація, як ми аналізуємо по дифузійно зваженому зображенні і по явних коефіцієнтах дифузії. Тут представлений явний коефіцієнт дифузії, тут представлене зображення фле, а тут Т2 зважене зображення. Це є друга ступінь злоякісності гліоми, третього ступеня злоякісності, найвищого ступеня злоякісності. Суть заключається в тому, що якщо утвір складається з більшої кількості клітин, більше буде відбуватися дифузія рідини, і цей утвір буде на явному коефіцієнті дифузії виглядати темнішим. Тому цей утвір виглядає найтемніший при найбільш злоякісній пухлині, яка складається з найбільшої кількості клітин і найбільшої кількості дифузії води. Чим більше клітин, менше місця між клітинами, є менше дифузії і буде темніше якийсь. Так. Менше відбувається. І тому явний коефіцієнт дифузії показує нам темне зображення тут. Here I use diffusion weighted image to look at a patient. And again, here's the T2s, relatively hypointense here and here. Relatively dark on T2. On flare, still a little bit dark. Contrast enhancement. And then this is a DWI, ADC, and then you have a perfusion weighted image. This shows a very hypercellular tumor because there's relative brightness on DWI, darkness on ADC, and this is consistent with a CNS lymphoma. Тут представлено Т2 зважене зображення, де ми бачимо відносно гіпоінтенсивні утвори тут і тут. Тут представлена послідовність фле, де ми бачимо знову ж таки досить гіпоінтенсивні утвори тут і тут. Тут ми представимо Т1 зважене зображення підсилене гадолінням, де ми бачите яскраве підсилення. Це є дифузійно зважене зображення. І ми бачимо також тут утвори і тут на дифузійно зваженому, а це на явному коефіцієнті дифузії. І ми бачимо, що вони темні, отже тут багатоклітинний вміст. А тут представлено карта явного коефіцієнту дифузії, і ми бачимо цей самий утвір. Тобто це це карта перфузійне зображення, де ми бачимо цей утвір. І тобто це є первинна лімфома центральної нервової системи, яка складається з великої кількості клітин. This is a patient, a dentist, who comes to me who has a history of glioblastoma multiforme, and I was not sure if this is recurrent disease versus radiation damage. Це пацієнт, який стоматолог, який звернувся до мене, і ми знали, що в нього в анамнезі була мультиформна гліобластома. І, власне, оцінивши ці зображення, я не міг впевнено сказати, чи це є прогресування мультиформної гліобластоми, чи це є радіаційний некроз після променевого лікування. We have pathologist here. It is the part of the tumor that is pseudopalisadic, very hypercellular. So this was not radiation necrosis, but recurrent disease looking at hypercellularity of the tumor. And this is where I use DWI and ADC to give me a feel for the cellularity of the tumor. Власне, ми зробили дифузійно зважене зображення. І подивіться, яка гетерогенний це є утвір. Тобто мультиформна гліобластома – це є злоякісна пухлина, яка складається з великої кількості клітин. І на гістології ми бачимо, що власне накопичення клітин де отут. І цьому накопиченню клітин при гістологічному дослідженні відповідає яскраві ділянки при дифузійно зваженому зображенні. Susceptibility weighted image is a gradient echo image and extremely good for three things: blood flow in vessels, microvasculature, calcification, and blood products, hemosiderin. Це так зване зображення зважене за чутливістю. Це зображення дає цінну інформацію в кількох ситуаціях. Перша ситуація – це як кров проходить на рівні капілярів, проникність. Це друга ситуація – кальцифікація.
calcification, hemosiderin blood. І наявність гемосидерину в мозку. It's about 6 times more powerful than a gradient echo image. 6 times more powerful. Це в 6 разів більш потужна методика градієнт ехо, яка також використовується з подібними показами. When we look at ADC maps, this is ADC, apparent diffusion coefficient. Each tumor has a specific number. So you could look at the ADC of a tumor and predict if it's hypercellular. For example, CNS lymphoma is the most hypercellular with the lowest ADC. Glioblastoma is 1, and tumors like astrocytomas is 1.5. Again, ADC to help look at the tumor and how cellular it is. Коли ми після зваженого збирання отримуємо явний коефіцієнт дифузії, так звану карту явного коефіцієнта дифузії, то ми можемо знати чітко, для якого патологічного стану якої пухлини, який відповідає коефіцієнт. Наприклад, первинна лімфома центральної нервової системи є найбільш целюлярною, і тому цей показник буде найнижчий. І ми, отримавши явний коефіцієнт дифузії, можемо спрогнозувати, а що ж ми маємо на даному зображенні. Now I'm going to talk about DTI. DTI is important. It's really a DWI in 6 planes. And very important to look at the integrity of the tracts. And we call that tractography. Тепер ми будемо говорити про так зване дифузійно-тензорне зображення. Це зображення нам дає змогу оцінити інтегральність або цілісність трактів білої речовини. І, власне, в цьому її велика цінність. Because we know that some tumors will go through the corticospinal tract and some will push it away. For example, metastases will push the tracts away while glioblastoma multiforme will invade. Власне, треба знати дві особливості, що різні патологічні стани по-різному впливають на тракти білої речовини. Наприклад, метастаз у головний мозок, він буде відштовхувати тракт білої речовини назовні, зміщувати його, не проникаючи через нього. Тоді, як, наприклад, мультиформна гліобластома буде проникати і викликати інвазію цього тракту білої речовини. You can see that the tracts are pushed medially and not invaded in this metastases. Отут ви бачите на дифузійно-тензорному зображенні, що метастаз не проник через тракт білої, а він відштовхнув до середини, це тракт білої речовини. And this is a glioblastoma multiforme where the tracts are invaded and not pushed aside. А на цьому зображенні представлено дифузійно-тензорне зображення і стандартне МРТ, і видно, що це гліобластома, вона не відштовхнула, а викликала інвазію тракту білої речовини. This is important for the neurosurgeon to understand and respect. Це дуже важливо для нейрохірургів знати цей аспект перед тим, як оперувати. This is a DTI on a brain tumor patient. We routinely will make a picture for the neurosurgeon to look at in 3 dimensions and give that to the neurosurgeon to understand where not to operate with the normal tracts. Це те, що ми завжди готуємо багато таких зображень для нейрохірурга. Тому що дифузійно-тензорне зображення, виконане в тривимірному розмірі, дає змогу показати нейрохірургу з різних проекцій, як проходять тракти білої речовини, щоб він розумів, оперуючи, де не варто оперувати, щоб не пошкодити. This is a glioblastoma multiforme. As you can tell, it does not affect the corticospinal tracts. І тут, власне, на цьому дифузійно-тензорному зображенні представлена гліобластома, і ми бачимо, що вона не проникає через кортикоспінальний тракт. So when a patient comes to my institute, I sit down on the system and do this, and then give it to the neurosurgeon who superimposes on it. This is what I do on the workstation. І це, власне, коли пацієнт приходить в мій інститут, я, власне, роблю оце. Тобто я оцінюю пухлину і те, яким чином вона впливає на сусідні тракти білої речовини, і цю інформацію повинен дати нейрохірургу. It's actually relatively simple
especially for somebody like a neurologist. Це досить виглядає просто, особливо для таких людей, як нейрохірурги. Неврологи. So, where do you, magnetic resonance spectroscopy? Presently, in the United States, it's not being paid for, unfortunately. Тепер ми будемо говорити про магнітну резонансну спектроскопію. На нинішній день за цей метод дослідження страхові компанії в Штатах не платять, на жаль. But nearly every patient I image receives one. Але при тому, що майже кожен пацієнт, якого я обстежую, отримує це дослідження. And the reasons are listed here. The most important, it helps me to tell me if it's a tumor or not a tumor. Але це дуже важливий метод дослідження. По-перше, цей метод дослідження дає мені змогу сказати, чи це є пухлина, чи не пухлина. For example, if you have a solitary lesion in the brain, наприклад, якщо ви маєте поодиноке ураження у мозку, and you're not sure if it's a metastases or a glioblastoma multiforme, але ви не впевнені, чи це є власне метастаз чи мультиформна гліобластома, I will do an MRS of the edema. Я зроблю МР-спектроскопію одновоксельну, власне, з ділянки набряку навколо цього утвору. Because metastases is fluid, and glioblastoma is fluid plus cells, cellularity. Тому що наявність метастазу дає набряк мозку, який складається тільки з рідини, а наявність гліобластоми дає набряк, який складається із рідини, і з клітин тої гліобластоми злоякісної. This is very important because in America, patients come in and out of the hospital in a very short period of time. So, instead of doing a CAT scan of the whole body, I can look at magnetic resonance spectroscopy and tell you if it's a metastases or a glioblastoma multiforme. Це дуже важливо для Америки, де дорога медицина, і пацієнти в клініці перебувають дуже короткий проміжок часу. Тому в мене є вибір, чи робити пацієнту КТ-зображення всього тіла, шукаючи первинну пухлину, чи просто зробити МР-спектроскопію і сказати, чи це, власне, первинна пухлина мозку гліобластома, мультиформна, чи це є метастаз. Also, we use MRI perioperatively, postoperatively for the reasons here. Також ми робимо це МР-спектроскопію під час операції і після операції з приводу причин, які тут перераховані. This is the typical normal MRS. You use a voxel here, and this is the highest peak at 2.0 ppm is the NAA peak. Власне, тут представлена так звана одновоксельна магнітно-резонансна спектроскопія. Вона взята з оцього вокселя, з цієї ділянки головного мозку. І тут представлений нормальний графік. Оцей високий пік – це N-ацетиласпартат, який є маркером нервових клітин. Choline peak is the second most important, and the creatinine peak. This is a normal MRS. Два інші маркери, які дуже важливі на цій спектроскопії, це холін, оцей маркер, і креатин, оцей маркер. Отак виглядає нормально. I'll tell you verbally, but NAA is a sign of axonal injury. N-ацетиласпартат, знижений сигнал від N-ацетиласпартату – це є ознака пошкодження аксонів. Choline is a sign of cellularity, cell membrane turnover. Воно називається, ми можемо оцінити ознаку целюлярності і метаболізм оцих клітинних мембран. Якщо про холін, так, тоді холін є, холін, оцей другий маркер, який ми бачили, це є ознака підвищеного обміну і синтезу нових клітинних мембран, які відбуваються при злоякісному процесі. This is obviously the tumor, but when you put this about 2 centimeters, 3 centimeters away from the tumor, you'll see that the choline is elevated, the NA is decreased. So there is tumor away from the contrast enhancement. Власне, тут показані ці важливі аспекти, які нам додатково дає МР-спектроскопія. Тут явно пухлина, яка отримала підсилення при введенні контрасту. А ми одновоксельну МР-спектроскопію отримали отут, десь за 2-3 см від цього ураження, яке візуально виглядає нормально. Але по графіку ми побачили дуже високий пік холіну, який говорить про те, що тут відбувається дуже швидкий
синтез нових мембран, і низький пік N-ацетиласпартату, який говорить про те, що тут замало нервових клітин. Тобто пухлина поширилася за межі того вогнища, яке явно видно при стандартній МРТ-зображенні. And this is important, called multi-voxel magnetic resonance spectroscopy. We can make a whole map of the brain with different voxels and give you a spectrum on each voxel and then color-code it. А це так звана мультивоксельна магнітно-резонансна спектроскопія, коли ми робимо картування всього мозку, і воно складається з багатьох вокселів. В кожному вокселі визначається пік кожного метаболіту, і в залежності від того метаболіту, якого ми робимо карту, ми величині призначаємо певний колір. І, власне, ми отримуємо багатовоксельну МР-спектроскопію, яка нам дає змогу відразу оцінити величину або пік конкретного метаболіту на цілій картині. This is a choline map. This is a choline map. You see the tumor here, but you see the choline is so high. So this helps the radiation oncologist map out the radiation dose, not just on MRI, but based on the magnetic resonance spectroscopy. Це, власне, карта холіну, оскільки ця карта побудована на основі холіну. І ми по цій карті бачимо, що хоча утвір патологічний тут, але дуже високий пік холіну знаходиться аж отут. Відповідно, це дуже суттєво допомагає радіаційним спеціалістам, які призначають променеву терапію, щоб визначити зони мозку, які повинні отримати опромінення. Here's an example. This patient is a 30-year-old who was found on FLAIR to have this. Very non-specific. Це пацієнт, в якого ми отримали дуже неспецифічне зображення, і патологічний утвір знаходиться отут. So we did a spectroscopy not knowing what this is. And the spectroscopy shows that the green here was normal. This is normal in a high choline low. Але ми цьому пацієнту зробили карту спектроскопічну. І, власне, по холіну оприділили в цій зоні, кольорово зробили карту. І побачили, що в цьому місці, де знаходиться зелений воксель, ми бачимо низький пік холіну, який є практично нормальний, високий пік N-ацетиласпартату, що говорить про норму. Тобто немає синтезу активно нових мембран і є нервові клітини. So then we put the voxel over this area here. That's the purple. And you see that the Na comes down, the choline increases. This is biopsied as a astrocytoma. Але, власне, коли ми подивилися на воксель отут, ми побачили оцей графік одновоксельний. Коли побачили, що пік холіну пішов догори, пік N-ацетиласпартату пішов донизу, це вже патологія. І коли зробили біопсію з цієї ділянки, то отримали астроцитому. So we used this map here to tell the surgeon where to biopsy, where the highest choline, and then we told the radiation doctor to radiate this map here, not that map. Отже, ми можемо дати чіткі поради двом спеціалістам. Ми можемо дати пораду нейрохірургу, що йому, власне, треба біопсію зробити з цієї найбільш активної ділянки, де найбільш злоякісна частина пухлини. І крім того, ми можемо дати пораду радіаційному спеціалісту, який дає променеву терапію, яку зону треба облучати. Що, власне, треба не цю зону облучати, а оцю зону, найактивнішу зону. Now we talk about perfusion-weighted images. There's three types of perfusion-weighted image. We use arterial spin labeling, ASL, which is a unique type, very good for 3 Tesla magnets. Тепер ми говоримо про перфузійну МРТ. І є кілька типів перфузійного МРТ. Перший тип – це унікальний, але я не зрозумів. First type. 3 Tesla magnets. Ми для цього можемо використовувати тільки магніт з силою 3 Тесла. Arterial spin labeling, ASL, arterial spin labeling. Perfusion-weighted image will help look at grading of tumors, helps biopsying, and look at the difference between a primary and secondary brain tumor, and look at radiation necrosis. This is why we use the PWI. Це, власне, перераховані причини, заради чого ми використовуємо перфузійну магнітно-резонансну томографію. Ми даємо змогу встановити стадію пухлини, але лише астроцитоми, показати місце, де виконати можна біопсію, визначити, це первинна пухлина чи вторинна.
This is a typical case of perfusion in a grade 2 astrocytoma versus a grade 3 astrocytoma. You can see the increase in perfusion compared to this. So PWI works like a PET scan. I know you don't have much PET scanning in this part of the country, but PWI now is being used like PET scanning. Тут, власне, зверху представлена астероцитома другого ступеня злоякісності, пухлина, і тут представлено Т1 зважене, Т2 зважене і перфузійне зображення, ми бачимо цей. І як вона відрізняється від астероцитоми третього ступеня злоякісності. І ми бачимо, що при перфузії відбувається перфузія набагато активніше при астероцитомі третього ступеня злоякісності. Подібну інформацію ми можемо отримати при позитронній емісійній томографії. Але в тій частині країни, де я працюю, ми не маємо такого вільного доступу до цього дорогого методу. Тому фактично з тими ж показами, що отримуємо від ПЕТ, робимо оце перфузійне МРТ. Is that functional MRI? Functional MRI is used in about half of my patients who go to surgery. Функціональне МРТ використовуємо приблизно в половині моїх пацієнтів, які йдуть на хірургічне втручання. And the reasons are outlined here. I think this is functional MRI, correct? But I mean, functional MRI is very important because it tells the surgeon what part of the brain does what. And in surgery, it tells us where the tumor is located and what important centers of the brain are adjacent to it. Функціональне МРТ – це важливий сучасний метод, який нам дає чітку інформацію, яка ділянка мозку що робить. І якщо ми маємо конкретний патологічний утвір, ми можемо сказати, що навколо цього утвору яка є активна ділянка, яка за що відповідає. І ми можемо цю інформацію дати нейрохірургу. For example, this patient here is opening up his eyes, and you can see the occipital lobes increasing blood. I'm not going to get into the physics of bold scanning of functional MRI, but when you use that body part, like finger tap, the motor strip will light up. Власне, тут показано принципи, по якими працює функціональне МРТ. Значить, у цього пацієнта він клікав очима, і в нього відбувся активніший приплив мозку до тих зон, які відповідають за цю функцію. Потилична частка. Якщо ж пацієнт, наприклад, буде робити якийсь рух рукою або щось інше, то в нього буде приток крові до інших. І це, власне, принцип контрасту болт. Принцип контрасту болт побудований на тому, що оцінюють співвідношення оксигемоглобіну і деоксигемоглобіну. Вони мають різні парамагнетичні і кліматичні властивості. І чим активніше притікає кров, тим міняється властивість тої зони, і ми то можемо на функціональній МРТ оцінити. And then we superimposed PET scanning on functional MRI also. Також ми можемо використати поєднаний метод і стикувати між собою позитронну емісійну томографію і магнітно-резонансну томографію. I wanted to show you this very interesting case and why I use all these modalities together. Тут я хочу представити дуже цікавий клінічний випадок і пояснити, чому саме усі ці дослідження я використовую в комплексі. This is a 31-year-old female who a year ago had an oligoastrocytoma. She is a very famous person where I come from. And this is new. So this is a contrast study. This is something that came back 1 year later. And I wasn't sure what this was here. So this is the T1 contrast. This is flare. This is something that occurred after we initially saw the patient. This is the post-operative cavity. Це дуже цікавий випадок. Це 31-річна жінка, яка є дуже відомою особою в тій ділянці країни, де я живу. Вона рік тому мала операцію з приводу олігоастрацитоми. Це, власне, порожнина мозку, яка є наслідком операції. І коли через рік ми зробили Т1 зважене підсилене гадолінням зображення, ми отримали отаку ділянку. І я не був певний, що ця ділянка собою представляє, як її трактувати. Тому ми зробили послідовність флер, і оця ділянка виглядає таким чином. Новий утвір. Над зоною, де була операція, порожниною. So what we did a voxel anterior where we saw the pathology, and this was very abnormal. Low NAA, high choline. І
І ми використали метод МР-спектроскопії одновоксельний. Ми поставили воксель, власне, на цю нову ділянку, яку знайшли над порожниною, і побачили дуже погане зображення. Дуже високий пік холіну і за низький пік N-ацетиласпартату. Behind the cavity was this voxel that was normal. Але коли ми той самий воксель поставили знизу від тої порожнини післяопераційної і отримали графік звідси, то ми побачили це нормальне зображення. Низький пік холіну, високий пік N-ацетиласпартату. So then we did functional MRI, and we did, this is sagittal view, this is the postoperative cavity. This was, we found out, was speech center. This, just behind it, was right hand motor. І тут ми застосували метод функціональної МРТ. Це, власне, та порожнина, яка залишилася внаслідок рік тому операції. І коли ми пацієнтку заставили назви називати, так звані описові назви, тобто активізувався центр мови, який знаходиться отут. А коли ми пацієнтку заставили працювати правою рукою, активізувався центр руху, який знаходиться, фракція правої руки, яка знаходиться позаду від тої порожнини післяопераційної. So what I did was I told the surgeon, and in America, nobody tells the surgeon to do anything. They do what they want. І тому це, власне, що я сказав хірургу. В Америці хірургу кожен не може сказати щось там, що хоче. Він мусить щось чітко сказати. But I told the neurosurgeon not to go back here, because back here is the motor, and I told the surgeon not to go underneath, but just to take this out, which is abnormal here. So I actually told the surgeon, because most surgeons will come in and take a big slice. So I told the surgeon, don't go back, don't go low, just go forward. That's what he did. The patient had no neurological symptoms after surgery. Отже, на підставі всіх цих методів дослідження, які я дав конкретні рекомендації хірургу, хірурги, вони люблять робити витинання тканин навколо утвору. Тобто він в стандартній ситуації зробив навколо витинання тканин. Але йому сказав, ви не йдіть вниз, тому що це важливий центр мови, ви не йдіть назад від цього утвору, не витинайте тут, тому що тут важливий центр руху. Але патологічна ділянка знаходиться тільки зверху від цього утвору. Тобто я йому сказав, виріште тільки те, що знаходиться зверху. The patient had an anaplasty. І пацієнтка не мала жодних неврологічних ускладнень після операції. The patient had an anaplastic cytoma, received a year of chemotherapy, and is 5 years out, no problems. Пацієнтка при біопсії, при гістологічному дослідженні отримала діагноз анапластична астроцитома, отримала хіміотерапію і 5 років в неї немає жодних проблем. Now I'm going to talk about, we have intraoperative MRI, and intraoperative MRI, actually you can go up to 3 Tesla. So this is important because it helps surgeons operate. But what most people don't understand is when you open up the brain shifts. Тепер ми будемо говорити про так звану методику внутрішньоопераційного МРТ. Там застосовуються трошки нижчі сили магніту, тому що треба під час операції робити. І для чого це робиться? Багато людей не розуміють, що коли ми отримали зображення до операції і під час операції, то відбуваються суттєві зміни, тому що мозок зміщується, дуже серйозно зміщується під час операції. Could you check on that if it moves? Video? Yes. Here, okay. Do that one. Check on that. That one there. That's it. So this is what happens in the operating room. So when you have stereotactic, computerized surgery, the brain shifts normally. And intraoperative MRI is very important to find when the shifts occurred and to find more tumor. Власне, тут ми бачимо, що відбувається під час операції. Мозок зміщується, а під час виконання так званої стереотактичної операції, коли під контролем комп'ютера пробують виділити власне ту ділянку, яка потрібна, дуже важко визначити. Тому нам МРТ під час операції допомагає визначити ту зону, де власне треба зробити втручання. So I'm going to summarize now that the MRI today looks for infiltration, hypoxia, angiogenesis.
Підбиваючи підсумок, можемо сказати, що на нинішній день за допомогою МРТ ми можемо оцінювати інфільтрацію, гіпоксію і ангіогенез. And we use diffusion-weighted imaging to look at infiltration cellularity. We use MRS to look at hypoxia, and we also look at perfusion to look at angiogenesis and hypercellularity also. Ми можемо отримувати дифузійно зважене зображення для того, щоб оцінити, наскільки целюлярною є клітиною, скільки клітин. Ми можемо МР-спектроскопію застосовувати, щоб оцінити, чи немає гіпоксії з лактатом, так званий анаеробний гліколіз. І ми можемо використовувати перфузійне зважене зображення, щоб оцінити ступінь ангіогенезу. And this is what we routinely will do. This is routine in a brain tumor patient. We use T2, T1, tractography, perfusion, flare, diffusion weighted images with ADC, venous voltage, SWI, magnetic resonance spectroscopy for our tumor patients. Отже, тут представлена рутина, яку ми практично сьогодні вважаємо рутиною. Це є Т2 зважене зображення, Т1 зважене зображення, трактографія, перфузійно зважене зображення, флеє, пригнічне сигнал від спинномозкової рідини, дифузійне зважене зображення, контраст болт, це коли оксигенація крові визначається з венозної крові, і магнітно-резонансну спектроскопію. So where are we going? In the United States, 1.5 Tesla is what we call mid-range. В Штатах на нинішній день ми вважаємо, що апарати від 1 до 5 Тесла – це середній рівень. 3 Tesla is high range. Ні, від 1 до 3. 3 Тесла – це вже високий. And ultra imaging would be anything from 4 Tesla above 7 Tesla. А від 4 до 7 Тесла – це таке ультрасильне підсилення. In the United States, 9 Tesla has been approved for use in people and humans. На нинішній день апарати з 9 Тесла вже є, отримали схвалення для застосування у людей. Але для того, щоб застосувати апарат 9 Тесла, треба 500 тонн металу, який буде огороджувати той магніт, який дає ось таке Тесла. So I have Tesla envy, like every man has envy. So right now in the United States, 3 Tesla is the standard of carrying high-end MRI for the brain. На нинішній день в Штатах 3 Тесла вважається стандартним утримання зображення мозку. Але як і всі ми маємо якісь заздрість, так само є заздрість до Тесла, чим більше Тесла. But as you can tell, 7 Tesla imaging is just beautiful anatomy and is the future of neuroimaging, not only in research but clinical. Але як ми бачимо, тут представлено зображення отримане на 7 Тесла, воно дає фантастичне зображення і дає можливість хірургу отримати дуже детальну інформацію. So this is a 7 Tesla. Тут 7 Тесла. And I'd like to thank Leo for allowing me to be here. Thank you very much, and thank you for welcoming me to Ukraine.